Друзі, всім привіт! Зараз проаналізуємо дуже важливі події, які відбуваються в світі. Новий ультиматум Трампа, торгівельна угода між США і Європейським Союзом, реакція на все це Росії, що це все означає, чого чекати нам з вами. А ви, друзі, не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Важливо, щоб більше людей дізнавалося правду, і ви можете мені в цьому допомогти. І так, найголовніші події, які зараз відбуваються в світі, це безумовно для нас все, що пов'язане з війною, але для світа це торгівельна угода між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом. Ця угода була досягнута. На зустрічі Трампа і Урсули фон дер Ляєн вони про неї оголосили. Насправді деталі там ще будуть доволі довгий час допилювати, дорихтовувати, тому що це ще не остаточні домовленості, але дуже близькі до них, і це має велике значення. Значить, тепер всі європейські товари, які будуть потрапляти на американський ринок, будуть сплачувати 15% пошлину, включно з автомобілями, що дуже важливо для, в першу чергу, Німеччини, але і в цілому Європи. Раніше така ставка складала 2,5%, тобто вона суттєво зростає. Але не до 30%, як погрожував Трамп, а до 15%. І оцінка, німці такі, вони нема ніякого в них великих радощів щодо цієї угоди, але є таке, полегшення. Тобто вони вважають, що це ще, цю ставку вони ще витримають, їхній автопром. Реакція в Франції набагато гірша. Прем'єр-міністр Франції говорить, що це зрада, і взагалі дуже жорсткі робить заяви. Президент Макрон поки мовчить. Мелоні в Італії, яка є такою, вважається найближчою союзницею Трампа, говорить, що вона радіє угоді, але також радіє обережно. Орбан каже, що фон дер Ляєн все профукала і все здала Трампу, і так далі. Тобто голоси звучать різні в залежності від країни. Очевидно, що це точно не найкраща угода для Європи, але точно краще, ніж торгівельна війна США, і Європа свій вибір зробила. Все-таки домовитися з Сполученими Штатами Америки і далі все-таки рухатися разом з ними в їхньому фарватері у відносинах з Китаєм. Бо далі оце ключовий момент, що зараз буде відбуватися у відносинах між США і Китаєм. І саме в цьому, через цю лінзу, це все треба і розглядати. Давайте ще пару слів про угоду. Також європейці, як сказав Трамп, обіцяють купити на $600 мільярдів американських енергоносіїв і ще на $150 мільярдів американської зброї. Це таке більше заяви, тому що Євросоюз це ж не монархія, як він там домовився, не знаю, в Саудівській Аравії, чи в Еміратах, чи ще десь, що вони, чи Катар щось купить. Там сказав монарх, купили. Тут так не працює, тому це все буде тривати роками, але Трампу треба було оголосити про якісь величезні цифри, він їх оголошує. Але тут є дуже важливий момент, це означає, що Європа повністю відмовляється від російських енергоносіїв, які до сих пір туди заходять, в тому числі скраплений газ і інші купляються, а тепер це все переходить, Європа повністю до купляння американського. І це важлива розвилка, тому що до того, одне з того, що пропонував Путін Трампу через цього Дмитрієва, коли той через Віткофа і же з ними, це те, що давайте, Європа буде купляти російські енергоносії, але з американською маржою, тому що отримуйте свій відсоток на цьому та і все. І це дуже так розглядалося серйозно Трампом і його оточенням, але врешті-решт, судячи з усього, пішли іншим шляхом, повне витискання Росії з європейського ринку енергетичного і заміна це американськими енергоносіями. Для нас з вами це, безумовно, добра новина. І закупівля зброї, знов-таки, для кого? Не тільки для себе, але й для України. І якраз сюди підуть, в рахунок цього підуть ці Петріоти, які сьогодні купляє Німеччина для України, Норвегія там планує, деякі країни Європейського Союзу, Норвегія не країна Європейського Союзу, але деякі країни Європейського Союзу також нам збираються це робити. І от так і будуть набиратися ці мільярди, про які сказав Трамп. І це нас, друзі, теж влаштовує. І враховуючи, що європейці дійсно пішли на певні такі серйозні поступки Трампу, то і Трамп
вже говорить набагато більш приязно про Європу і говорить про скорочення ультиматуму Путіну. Він говорить, що вже 50 днів він чекати не буде, дає ще 10-12 днів. Послухайте, як сказав це Трамп. We're going to have you're the press. I'm reiterating it to you. I'd say 10 to 12 days. I'll announce it probably tonight or tomorrow. But there's no reason to wait. If you know what the answer is going to be, why wait? And it would be sanctions and maybe tariffs, secondary tariffs. You know what a secondary tariff is. And look, the Russian economy, I don't want to do that to Russia. I love the Russian people. They're great people. I don't want to do that to Russia. But this thing, they're losing a lot of Russians. They've lost 1 million Russians. And that's that's the sons and daughters of Russian families. They leave the house, they go, bye mom, bye dad, and then they get blown away. And Ukrainian too. Look at Ukraine. It's a disaster what's happened there. But it continues to go on. As you know, we made a deal where the European Union is essentially involved, but it's NATO, and we're supplying weapons to NATO. NATO's now paying because the United States, because of Biden's in for $350 billion, the European nations are in for about $100 billion. Should be the opposite way, by the way, because we have a big ocean in between. Should be the opposite way. Ну і російська пропаганда вже кричить, що це, значить, просто Трамп сказав, що просто зробити приємно європейцям і таким чином ще їм додатково типу бонус дати за угоду, в якій вони, значить, підкорилися йому. Послухайте. Значит, вот он говорит о том, что он разочарован в президенте Путине и что он сократит срок, отведенный на установление перемирия между Россией и Украиной, с 50 до 10-12 дней. Ну и говорит, в общем, много еще всяких вещей, которые очень приятно слышать европейцам. И Стармеру, и фон дер Ляйен, да и вообще всем европейцам, которые последние там годы просто буквально повернулись на почве русофобии. Дональд в своих лучших вообще традициях расплачивается с европейцами за те уступки, которые они сделали ему в торговой войне. Расплачивается тем, что ему лично Дональду Трампу и Соединенным Штатам не стоит ни цента. Потому что на самом деле, что 50 дней, что 10 дней, что 100 дней, что 1 день, все это чистая риторика, которая к реальному положению вещей не имеет никакого отношения. Ну а Скабєєва вже розповідає, що Трамп, значить, пішов шляхом Байдена. Не дожидаясь окончания ультиматума, он объявил новый дедлайн. Война, по его мнению, должна завершиться через 10-12 дней. Иначе он введет новые санкции. Ну, то есть Трамп начал действовать как Джо Байден? Ну, а алкаш Медведєв викатує пости, що, значить, ви грозите, ми не Ізраїль, не Іран, і ви нам, якщо будете нам ультиматум ставити, то це шлях до війни. Йому там відповів Лінсі Грем, він вже відповів Лінсі Грему, і там, значить, це все несеться. Очевидно, що дійсно Трамп домовився з Європою, і я впевнений, що в цю домовленість входить в тому числі підтримка України в цій війні, бо Європа тут має свій інтерес. Це не просто із такої, знаєте, любові до України як такої, а тому що Україна захищає, власне, європейський східний кордон. Європа це чудово розуміє, і тому очевидно, що в цю угоду це також входило, і це факт. І для нас це факт є позитивним. Очевидно також те, що це скорочення ультиматуму. Я б не очікував, що через 10 днів, умовно кажучи, Трамп нам дасть томагавки бомбити Москву, або вже приймуть закон про вторинні санкції, і Трамп їх запустить, санкції проти Індії і Китаю за те, що вони купляють російську нафту. Але це, очевидно, посилення. Тобто на такі варіанти, друзі, розраховувати не варто. Але це посилення тиску на Путіна. Через 10 днів, я думаю, Трамп оголосить якісь наступні міри, може якісь наступні санкції. Закон про ці вторинні санкції прийняти не можуть, бо Конгрес пішов у відпустку до вересня, це взагалі раніше вересня не відбудеться. Але все-таки тиск на Путіна зростає, і Трамп все-таки визначився, з ким він домовився з Європою, а значить далі буде ближче з нею контактувати і координуватися.
в спільній зараз той боротьбі, яку вони будуть вести з Китаєм. І тут багато чуток про можливу зустріч в Китаї Трампа, Путіна і Сі на початку вересня. Побачимо, чи це відбудеться. Очевидно, що остаточної домовленості немає, але очевидно, що така опція на столі. Крім того, друзі, за моєю інформацією, активізується трек, так званий, називаємо його турецький трек. Це певні перемовини між Україною та Росією за посередництва Туреччини. І там теж є активізація. Чекаємо на деталі згодом. Але всі розуміють, що от зараз буде такий вже вибір з боку Путіна. Найближчі, якщо не 10-12 днів, протягом найближчого місяця. Путіну треба буде визначатися. Іти на ескалацію з Трампом. Зверніть увагу, що Путін нічого не коментує, мало ли що там Медведєв сказав. А він мовчить про слова Трампа як риба об льод. Тому йому треба вирішувати або ескалація США, або дійсно йти на завершення бойових дій, можливо, не миттєве, але на згортання, принаймні станом на зараз. Тому це буде такий важливий його, супер, можливо, найважливіший його вибір в тому політичному житті, що йому залишилося. І для нас з вами, друзі, це теж, очевидно, супер важливо. Тому слідкуємо за розвитком події, і тримаємо стрій. І пишіть, чи цікаві вам такі більш аналітичні розбори.